Доброго ранку. Інформаційний ранок на телеканалі АТR продовжує програма «Саба». Мене звати Єлизавета Цереграцька. І сьогодні ефір ми починаємо з трагічної новини про те, що вчора був вчинений замах, було вбито Аміну Окуєву. Про це будемо говорити сьогодні протягом усього дня на нашому телеканалі. Зокрема, з Аміною Окуєвою ми робили програму, мали робити програму, перший випуск якої буде сьогодні показаний в ефірі нашого телеканалу. Зокрема, Аміна Окуєва – це громадський активіст, військовослужбовець. Вона народилася в Одесі у 1983 році, закінчила Одеський медичний університет і з початком Євромайдану вступила до самооборони, де була лікарем 8-ї афганської сотні. З того часу, як почалася війна на сході України, у липні 2014 року, Аміна Окуєва вступила до лав батальйону Київ-2, куди була записана фельдшером, проте згодом сама зізнавалася в тому, що насправді з медициною мала не так багато спільного. Потім брала участь в обороні Дебальцевого, виконувала бойові завдання поблизу Чорнухиного у Луганській області і пізніше служила у батальйоні «Золоті ворота». Також брала участь у створенні міжнародного миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва і, зокрема, брала участь у тому, аби все ж таки МВС надало офіційний статус цьому батальйону. Багато було вже сказано сьогодні, зокрема вчора, про те, що сталося. Правоохоронні органи надають не надто багато інформації, оскільки триває слідство. Поговорити про це ми зараз маємо можливість з Айдером Мождабаєвим, журналістом. Він з нами на зв'язку скайпом. Айдере, доброго ранку. Да, привіт. Айдере, ну, як я вже сказала, багато чого було сказано. Втім, твоя оцінка ситуації, що ти думаєш з цього приводу? Чому, власне, і хто здійснив замах? Точніше, вбивство. Ну, по-моему, это примерно понятно. Я просто не представляю, кто бы в Украине сам по себе с каким-то таким маниакальным упорством убивал Адама и Амин. Но мне кажется, здесь они не имели ни с кем никаких конфликтов. По крайней мере, сколько я знаю, сколько я слышу от людей, которые о них сейчас отзываются, вспоминают, у них тут ничего не было, кроме войны с Россией. Поэтому, наверное, тут не надо быть даже каким-то следователем, чтобы сказать, что, скорее всего, с огромной вероятностью это оттуда все. Скажи, будь ласка, твоя оцінка дій правоохоронних органів, зокрема служби СБУ, чому так сталося, що затримання неповнолітніх у клубі – це нормально, а, наприклад, безпека громадян у нормальному житті наразі в нас з цим проблеми? Що ти думаєш з цього приводу? Ну, я думаю, если кто-то молчит о ситуации с нашими спецслужбами, это такое трусиная позиция такая, потому что все понятно всем. И я думаю, президенту должно быть понятно, потому что уже столько нераскрытых убийств, и диверсионные группы чувствуют себя как дома в Киеве. Я не говорю, что это обязательно непосредственно из Российской Федерации засланные люди. Сейчас терроризм так не работает. Сейчас можно нанимать людей где угодно. И важно этим управлять и давать задания. Это вполне могут быть какие-то и украинские граждане, а могут быть и не украинские. Это все работает на уровне таком гибридном, опять же. Ти говориш про те, що диверсійні групи... Дело в том, что раз... Так, я перепрошую. Ти зазначив про те, що диверсійні групи відчувають себе як вдома зараз. З чим це пов'язане? Чому влада допускає взагалі це? Ну, я думаю, это связано с тем, что, несмотря на то, что существуют сейчас технические средства различные для отслеживания телефонных разговоров потенциальных диверсантов, вот, например, за Аминой и Адамом 100% следили, да? И, наверное, СБУ, то есть как бы они бы даже были для СБУ, например, для СБУ, возможностью
выявить какую-то диверсионную группу, которая в свою очередь следит за Аминой и Адамом. И это невозможно делать все время незаметно. Обязательно где-нибудь эти люди прокололись бы. Какие-нибудь машины были бы замечены, которые за ними следят, или средства связи, которые применялись для слежки за Аминой и Адамом. Это все-таки можно было, на мой взгляд, проследить и выйти даже на след людей, которым дали задание их убить. Но вместо этого мы видим снятие охраны с Амины и Адама. Это вообще, конечно, вот мне интересно, кто такие решения принимает, и общество имеет право задать вопрос, кто снимал охрану с депутата Вороненкова, когда оставили одного охранника, который даже не охранник, который шел просто впереди своего охраняемого лица и даже не заметил, как его убили. Но, слава богу, потом заметил и сумел убить нападавшего, но как бы убийство не было предотвращено. И здесь такая история, что тут, в общем, то же самое. Как можно снимать охрану с человека, на которого уже покушались, причем таким изощренным способом, и просто оставлять их один на один на дороге, где угодно, там, что... Ну, ничего нет. Я просто не понимаю, кто эти решения принимает в службе охраны, в СБУ, чем они думают, о чем они думают. Мы сейчас много знаем информации о том, что у нас наши спецслужбы заняты ночными клубами, орехами, там, еще чем-то. Но на это можно было бы, наверное, как-то закрывать глаза на какие-то такие типа недостатки, если бы это не влияло на главное. Но, наверное, так не бывает. И наивно думать, что если многие представители спецслужб занимаются крышеванием бизнеса, как написал Дмитрий Гнат сегодня, обелечиванием предпринимателей, но, наверное, они и по моральным своим принципам, и ввиду занятости вот этой деятельностью никогда не будут достойно служить Украине, никогда не будут достойно нас охранять, никогда не будут заботиться о безопасности в нашей стране. Такого просто не бывает. Я думаю, что имя всему тому, что происходит, это в первую очередь коррупция, и вот она сказывается на всем, в том числе на том, что этот терроризм, который, безусловно, спонсируется из России, и идеологически, и материально, так расцвел внутри нашей страны. И, конечно, вот он, второй фронт, он везде абсолютно, и любой человек может стать его жертвой. И, кстати, не только известные, но и в ходе таких покушений страдают совершенно случайные люди. Это просто такой террор, в котором мы все живем, хотя, может быть, не все это понимают. Є цікаве повідомлення. Прес-служба парламенту повідомляє про те, що спікер Верховної Ради Андрій Парубій закликає парламентську асамблею Євронест посилити санкції проти Росії. Також з прямої мови є така фраза, що треба зупинити Путіна, це буде запорукою, гарантією безпеки і добробуту. Як ти вважаєш, залучення міжнародної спільноти, воно допоможе саме в організації отих засад безпеки для звичайних українських громадян в краине? Ну, как бы это очевидные вещи, и все разумные люди давно говорят, что это нужно делать, но потому что, понимаете, когда бандит ничем не ограничен, ну и не надо удивляться, что он ведет себя как хочет, да, ведь ну, это со школы все известно, и это очевидные вещи. Но другое дело, что все призывы к мировому сообществу, которые исходят от нас, я в широком смысле слова говорю, из Украины, они сталкиваются не только с каким-то непониманием многих на Западе, нежеланием понимать то, что Украина воюет там, за весь мир с этим монстром, который нужно нам всем остановить, и от которого всем будет плохо. Но и кроме этого мы сталкиваемся с таким резонным вопросом, на который тоже трудно дать ответ, не пожимая плечами. Почему, в отличие от западных стран, которые вводят санкции против России за Крым, прекращают сотрудничество на разных уровнях, Америка вводит санкции, Европа вводит санкции, украинский бизнес продолжает себя вольготно чувствовать в Российской Федерации, это взаимообмены, это огромное количество российского бизнеса здесь, в Украине, практически полкиева принадлежит россиянам, энергетические мощности принадлежат россиянам, причем не просто россиянам, а людям, которые являются спонсорами войны с Украиной.
И все это знают прекрасно. И это продолжается. И вот тут почему-то как-то ни спецслужбы не работают, ни правоохранительные органы, ни законодательные никакие решения не принимаются. Как Айдаре, скажи, добре, що потрібно зараз робити спільноті, суспільству, аби впоратися, не знаю, закликати, звернутися до СБУ, до інших правоохоронних органів і змусити їх все ж таки виконувати свої обов'язки? Ну, я думаю, что нигде в мире не придумали другого способа приводить в чувство чиновников, кроме отставок. Ну, можно сколько угодно разбирать, там, хуже, лучше, кто-то работает, где-то усилить работу, где-то что-то поменять местами, но, к сожалению, человек так устроен, что пока не будет реальной какой-то серьезной отставки в любом ведомстве, оно будет продолжать по инерции работать так же, как оно работало. И я даже не буду называть персонально, кто там ответственный, я просто не знаю. Но то, что политическим решением новый блок должна быть реформа и кадровой перестановки, и реформа в контрразведке, возможно, создание совершенно новой структуры, которая не будет связана с прежними структурами, которые, к сожалению, с большой долей вероятности могут оказаться люди, ну, которые, скажем так, работают не только на Украину. Вот надо создавать совершенно новую службу, это давно вопрос назрел, которая будет совершенно не инфицирована этим вирусом. А то, что происходит в нынешних спецслужбах, кто там работают люди, но опять, они не вызывают доверия, не то, что у меня. Я не никакого доверия к этим людям. И если нет доверия, то как бы красиво они не выглядели, и как бы красиво не докладывали президенту, и как бы не говорили о своей любви к Украине, их надо менять, потому что работа спецслужб, это доверие к ее руководителям, ну, вообще, прежде всего, к спецслужбам. Потому что если спецслужбам не доверяют, то с ней люди сотрудничать не будут, и ее работа будет просто невозможна. Израильские спецслужбы потому рабочие, потому что им люди помогают. И в Америке спецслужбы потому эффективно, что люди доверяют, не сомневаются в том, что это их защитники, они непонятно кто, не обелечивальщики там, бизнеса. Это вообще трудно себе представить, чтобы в Литве, там, в Израиле вообще кто-нибудь подумал такое, что спецслужбы занимаются крышеванием бизнеса. Это с ума сойти можно. Да? После одних таких обвинений и нескольких примеров сразу должны в отставку уходить руководители спецслужб. Ну а после того, как мы видим такие террористические, ну, мне кажется, кто-то должен за это ответить, и какие-то перемены должны произойти в подходе к работе, в силовом блоке, в принципе. Дякуємо, Айдаре. Ми тебе зрозуміли. Дякую, що був з нами на зв'язку цього ранку. Дякуємо, на все добре. Власне, ми почули думку журналіста Айдара Мождабаєва з приводу того, що сталося вчора, а саме вбивство Аміни Окуєвої. Зокрема, в нас є пряма мова. Прокурор Київської області Дмитро Чібісов вчора на місці події прокоментував і надав інформацію, яка була відома на той момент. Я прошу пряму мову. Але можу сказати, що це була не одна куля. Опрацьовуються всі можливі наявні докази, зокрема застосовуються технічні засоби для фіксації виявлення. Які версії наразі розглядаються? Їх декілька, на жаль, я зараз повідомити вам не можу. Це те, що сказав прокурор. Як уже зазначалося, насправді зараз досить обмежену інформацію дають з приводу ситуації, що склалася. Відомо тільки те, що неподалік села Гливаха на залізнодорожньому переїзді у Київській області у автівці, де знаходились Адам Осмаєв та Аміна Окуєва, було здійснено напад. Їх обстріляли їхню автівку, внаслідок чого Адам Осмаєв отримав поранення, а Аміну Окуєву було вбито. Наразі у Києві, у Київській області оголошена ситуація, план
сирена, так званий, тобто план перехват, розшукують убивць. І ми відслідковуємо цю ситуацію. Ми про усі подробиці будемо вам повідомляти протягом дня. І, як я вже зазначала, Аміна Окуєва, планувалося, що вона буде вести цикл програм про сучасних героїв Кавказу на нашому телеканалі. І вже був записаний перший пілот цієї програми, який ви сьогодні побачите в ефірі нашого телеканалу трохи згодом у день. А наразі ми маємо на зв'язку з скайпом головного редактору сайту «Цензор.нет» Юрій Бутусов. Пане Юрію, ви чуєте нас? Чую. Я вітаю вас, доброго ранку. Доброго ранку. Ваша оцінка ситуації, що склалася, скажіть декілька слів. Ми втратили одного з найкращих патріотів країни, людину, яка була одним з символів нашої боротьби за свободу і незалежність. Пане Юрію, чому це відбувається? Чому така ситуація? Чому правоохоронні органи, держава не може забезпечити нормальну безпеку найкращим з них, своїм громадянам? Тому що в країні йде війна, і це питання не того, що ми боремось не проти якогось злочинного угруповання. Наш противник – це велика терористична держава Російська Федерація, яка веде війну проти нас, який кожного дня вбиває українців на лінії фронту, а тепер вже і в тилу. І кожен з українських громадян має усвідомлювати, що вся наша країна перетворилася вже на поле бою. І зупинити цей потік смертей можна тільки одним шляхом – це перемогти у війні. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, всім відомо про те, що Аміна Окуєва була помічником Мосійчука на громадських засадах. І також всі прекрасно знають про замах на Мосійчука не так давно, буквально декілька днів тому. Як ви вважаєте, це пов'язані речі? І чи ця ситуація вчора у Гливасі, вона хотіли вбити і Осмаєва, і Окуєву, чи виключно когось одного, як ви вважаєте? Звичайно, що це була спроба вбивства їх обох. По-перше, вони завжди були разом, ніколи не розлучались. А по-друге, якимось чином, коли ведеться вогонь з автоматів по автомобілю, який рухається вночі, якимось чином прорахувати, в кого влучать кулі, неможливо. Вбити хотіли їх обох. Як ви вважаєте, що наразі потрібно робити суспільству, аби, я не знаю, закликати, вимагати у влади, у держави, аби все ж таки турбувалися безпекою і щось робили для того, аби громадяни відчували себе в безпеці, зараз навіть на вулицях міста? Повна безпека можлива тільки після того, як закінчиться війна. Інакше ніяких варіантів бути не може. Ми занадто тісно переплетені з Росією мільйонами зв'язків. Обірвати всі їх неможливо, і кордон 2000 кілометрів у нас залишиться ще надовго. І нам потрібно вживати заходи безпеки. Так, це мають різноманітні заходи. Це і візовий режим, інші заходи, посилення Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, органів безпеки та оборони. Але все головне починається зі стратегії. Ми маємо поставити чіткі цілі перемоги, а не сподіватися, що Путіну якось воно набридне, і він сам під впливом міжнародних посередників припинить війну. Він не припинить. Війни мають припинятися тільки тому, що на удари по нам ми відповідаємо ударами по противнику. Як ви вважаєте, ось ця ситуація, вона буде розслідуватися належним чином? Як скоро будуть якісь результати? Чи це в черговий раз буде спущено, скажімо так, на тормозах, на гальмах? Насправді немає ніяких підстав вважати, що в нас терористичні або диверсійні акти спускаються на гальмах. Більшість, насправді, диверсійних актів в Україні розкриті. І значна кількість диверсантів затримана, а деякі навіть отримали судові вироки. Тому я вчора був там на місці злочину і бачив, що там був керівник поліції, особисто Князів, і мені здається, цьому приділяється увага.
Чи вдасться зараз слідству знайти, отримати якісь швидкі результати, я не знаю, треба почути, подивитися. Увага є, а чи буде з цієї уваги результати, треба зараз дочекатися перших висновків. Дякуємо, пане Юрію, за вашу думку. Дякую, що долучилися до нас у цьому ефірі. Дякуємо. Власне, це все, про що ми встигаємо поговорити на цю хвилину. Я повторюю про те, що сьогодні ми будемо ще раз обговорювати це, і ще більше подробиць буде звучати в ефірі нашого телеканалу вдень та ввечері. Тож долучайтеся, дивіться наші ефіри, а за декілька хвилин ми повертаємося у студію і продовжуємо наш ранковий ефір. Не перемикайтесь.